Вітаю вас на каналі Олега Німчинова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую, що наші оперативні новини завжди у телеграм-каналі, на Фейсбуці та в інших соціальних мережах. На цьому тижні відбулось декілька засідань уряду. Зокрема, мною було внесено декілька документів розробникам, які є фонд державного майна, які будуть сприяти приватизації, також прозорості цієї приватизації. Також декілька документів, які ще раз підкреслюють важливі зміни до законодавства, особливо щодо імплементації урядового законопроекту про позбавлення уряду невластивих повноважень, які стосуються списання майна, які ми змушені проводити через повністю регламентну процедуру, розробляти документи уряду, проводити їхню експертизу, відволікати на це фахівців тощо. Ну і окрім того, звичайно, що повсякденна робота – це наради по підготовці до законопроєктів, зокрема тих, які потрапили до плану законодавчих робіт, а також у план дій уряду. Слава Україні!